Нас у студії нині Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Вітаємо вас, пане Олег. Повідомлення вчора, такого не пізнього, але вечора, після 9-ї, з'явилось від пана Смолія, що він стомився, він іде, системний чи систематичний політичний тиск. Але на що ж він розраховує? От ви як ставитесь і, в принципі, як проаналізуєте, мабуть, таку заяву в контексті криза все ж таки, коронавірус, МВФ, співпраця з фондом? Смолій не сказав, що він втомився. Смолій сказав, що він йде в відставку з посади голови Національного банку через шалений політичний тиск. Це зовсім інші речі. І це означає величезний скандал, коли голова Центрального банку йде з посади, тому що політики, грьобані політики, які розвалюють цю країну, вони вирішили розвалити останнє, що в нас залишилось. Це незалежний Національний банк. Подивіться, в країні повний хаос. У парламенті мавпи з гранатами. Оте гниле зелене болото, на яке навіть дивитися не хочеться. Те саме в уряді, те саме в офісі президента. Це соромно, що сьогодні всі ці ідіоти керують країною. І от вони вирішили добити останнє, що є в країні, Національний банк. Так ви проти були того, в принципі, щоб пан Смолій йшов? Я не призначаю Смолія. Я не проти його відставки. Як українець, як громадянин, який дивіться, трохи розбирається. Хочете говорити на примітивні речі, позвіть Ятьманцева. Він буде з вами говорити як українець. А я говорю, як не українець, а як людина українського духу, що Україну розвалюють сьогодні. Розвалюють. І сьогодні Національний банк – це була та установа, де зелені ще не мали впливу. Єдина причина, чому Смолій йде з відставки, тому що він не член цієї дурної команди зелених. Вони повністю, от коли дориваються ідіоти до влади, тоді відбуваються ті речі, які сьогодні відбуваються. Точніше, не дориваються, а їх приводять до влади. Подивіться, Центральна виборча комісія у 2019 році провела найчесніші парламентські президентські вибори. Весь світ, вся українська спільнота визнала, що ці вибори були чесними. Чим їм віддячили? Їх незаконно розпустили. І призначили контрольований новий склад ЦВК, де повністю вся зелена більшість, і де виконують всі вказівки влади, фальсифікуючи вибори. Не можна нинішньому складу ЦВК довіряти проведення ні парламентських наступних, ні президентських виборів, тому що вони будуть фальсифікувати, і це очевидно для мене. Тепер, зараз виходить Гетьманцев, голова цього фінансового комітету, здавалось би розумний, в галстуці, в очках, справляє враження, а попав у зелене болото, перетворився просто на якогось некомпетентного чиновника, який сам не розуміє, про що він говорить. Він розказує про те, що люди скаржаться, що не стільки не високі ставки за кредитами порівняно з іноземцями, іноземними банками, іноземними конкурентами. Абсолютно правильно. Але водночас давайте ми подивимося. Сьогодні облікова ставка Національного банку найнижча за всі часи незалежності, менше 6%. І це питання тільки часу, коли і їхньої совісті, коли комерційні банки так само будуть опускати ці комерційні ставки, щоб бізнес мав можливість брати кредити, якщо вони беруть Національного банку під 6%, то щоб людям могли давати бізнесу під 9%. А комерційні банки продовжують сьогодні давати під 15, під 20%, тому що немає ніякої законодавчої вимоги. Вони просто наживаються на людях і все. Беруть під 6%, продають під 20%, разницю в 14% кладуть собі в кишеню. Колумбійські барони менше заробляють, ніж на оцих шахерах-махерах, посередники, які є в Україні. Просто спекулюють. Коли не вигідно вести реальний бізнес, виробництво, а вигідно заробляти на фінансових спекуляціях, на всяких махінаціях. І тому я вважаю, наша фракція, Смолій був у 2018 році призначений головою Національного банку. Так. Він був на співбесіді нашої фракції. Наша фракція не голосувала за його призначення. Але, як казав Черчилль, тільки дурний і покійник не міняє своєї думки. У 2018 році ми не підтримали Смолія. А потім в результаті тих дій, які я бачив, проводив Національний банк, я підтримую політику Смолія, тому що він правильно все зробив. Подивіться, коронавірус.
Після коронавірусу мільйони людей остались без роботи, виробництво знищено. Половина із тих, хто були роботою, сьогодні не мають тієї роботи, заощаджень немає. Хто втримався в коронавірус? От порівняння. Давайте візьмемо ситуацію в енергетиці і ситуацію в банківській сфері. Тому що і там на ситуацію впливає регулятор. Національний банк – нормальний регулятор. Подивіться, ні один банк не хлопнувся, ні один депозит людей не пропав, нічого не пропало. Банки всі більше того демонструють прибутки, тому що регулятор веде правильну політику. А давайте тепер подивимося на ситуацію в енергетиці. Через абсолютно дурну, антиукраїнську, злочинну політику регулятора НКРЕКП під головуванням Валерія Тарасюка, у нас сьогодні вбита українська енергетика. Вона взагалі нічого не коштує. У Молдові, маленькій такій Молдові, сусідній, шановній Молдові, енергетика коштує дорожче, ніж українська, величезна європейська країна, де енергетика не коштує нічого. Якщо в нашій країні нічого не коштує енергетика, це означає, що і Україна нічого не коштує, бо ні один інвестор сюди не прийде. От вам і різниця, коли Національний банк-регулятор проводить правильну політику, комерційні банки мають прибутки, і жоден банк не схлопнувся. Коли регулятор в енергетиці НКРЕКП проводить антиукраїнську політику, сотні тисяч людей залишились без роботи, Україна втратила повністю енергонезалежність, ми вимушені купувати все імпортне, платити мільярди доларів валюти, які платники податків платять до бюджету. Тому я вважаю, що відставка Смолія – це політично мотивована відставка, що це спроба зеленого цього невігласів, некомпетентних, захопити Національний банк для того, щоб розкрадати рефінансування, для того, щоб відкликати позови привату в міжнародних банках, щоб не вернути українцям вкрадені мінімум 160 мільярдів гривень, і для того, щоб далі обкрадати українців. Тому що зростатиме курс гривні, інвестори тікають з країни. А що з МВФ? А що з МВФ? МВФ вже дали гроші. МВФ розвели як котят, покійний Чечетов казав. Ми їх розвели як котят. От в меморандумі з Міжнародним валютним фондом обіцяли незалежність Національного банку. Отримали кошти від МВФ і відправили Смолія у відставку. Чи учора розмістив Міністерство фінансів, розмістило 1 750 000 000 доларів євробондів на міжнародних ринках. І міжнародних не відкликали. Я вам розкажу подробиці. Вони ж брешуть, що вони відкликали. Вони вимушені були відкликати. Мінфін вимушений був, тому що угода із міжнародними інвесторами відбулася до 20-ї години. Орієнтовно о 9-й годині Смолій подав заяву про відставку з політичних причин. І ті інвестори, які купили, наголошую, вже купили 1 750 000 000 доларів єврооблігацій України, вони відмовились від угоди. Вони там, відповідно до угоди, тиждень був на сплату коштів. Вони сказали, ми не будемо платити, тому що ваші дії знищують незалежність Національного банку, ставлять під загрозу взагалі спроможність України виконувати свої зобов'язання, і вони відмовились від угоди. Це взагалі безпрецедентний випадок в історії України. Такого ніколи не було. Не лише в українській історії, а в світовій історії, щоб угода майже на 2 мільярди доларів, яка відбулась, була розірвана тільки тому, що пішов відставку голова Національного банку. Про що це показує? Подивіться на курс гривні, як він зараз відреагував. На 60 копійок зростання курсу гривні. Зрозуміло, що сьогодні золотовалютні резерви майже на максимумі, одні з найбільших за всі часи незалежності. І влада буде, ото знаєте, як утопку кидати долари, щоб палити. Але довго це продовжуватися не буде. Осінню будуть великі економічні проблеми. А у нас, до речі, ж збір врожаю. Там це ж, знову ж таки, питання пального, питання нашого локомотиву економіки. Так? Збір врожаю. Збір врожаю – це, безумовно, важлива стаття валютного доходу. Але проблема полягає в тому, що ми сировинна колонія, дойна корова, і ми продаємо зерно, замість того, щоб продавати муку, макарони, борошно і продукцію переробки. І сьогодні в парламенті зареєстрували законопроект про зниження ПДВ для сільгоспвиробників із 20% до 14%. Угу. Здається, блага вість сільгоспвиробникам знижують ПДВ. Я б вітав би це за однієї умови. Якби це ПДВ знижували для переробників, а насправді це ПДВ знижують для трейдерів, для тих, хто вивозить за кордон зерно. Тобто продовжують консервувати структуру економіки сировинну, коли ми повинні продавати тільки зерно. Ключове у відставці Смолія – це втрата довіри інвесторів.
Люди просто обурені. Їх надурили. Їх надурили. Наші ці лохи у київських печерських кабінетах. Вони думають, що вони самі умні. Кидали. Помните, в 90-ті, ви, видно, не помните, молодий. А я пам'ятаю. Я в 90-му борзну інтернат закінчив і приїхав на вокзал перший раз у Київ. Да? І на виході з вокзала стоять кидали із от этими стаканчиками. Давай, шукай шарики. Я таких пам'ятаю. І я пам'ятаю. І я теж повівся на цю дурню. У мене було там в кишені 20 рублів чи скільки, да? Я всі їх там і оставив. Шарик той хотів знайти, удачу знайти. А от так само кинули інвесторів. Інвестори кинули, українців кинули, довіру втратили. Хто з вами буде мати справу, коли ви просто брехуни? Коли ви несерйозні люди? Ви берете зобов'язання, ви під ними підписуєтесь, і ви потім брешете. І тому, коли вони сьогодні розказують, що у них претензії до Смолія, а які у вас претензії до Смолія? Що мене? Я говорю за тих, хто вимагає його відставки. От у парламентська ця зелене болото гниле. Які у вас претензії? Що сьогодні облікова ставка найнижча за всі роки незалежності? Чи сьогодні майже 30 мільярдів доларів золотовалютних резервів, які дають можливість Україні як мінімум півроку спокійно дивитися з певністю в майбутнє? Ну, у них була претензія, повільно зменшували облікову ставку. Надмірно укріплювали гривню. Дивіться, ніхто, тобто виявляється, що міцна гривня – це погано для українців. Тобто гривня, коли буде 50 за долар, це буде хорошо для українців. Ну, да? А я так не вважаю. Тому що 50 гривень за долар – це обезцінення зарплат, обезцінення заощаджень, обезцінення взагалі будь-яких доходів і зростання цін. Зрозуміло, що для експортерів, які для них міцна гривня не дуже вигідна, тому що вони втрачають у гривні, їм треба платити зарплату. І тут завдання – і вони платять зарплату у гривні. Металурги, інші експортно орієнтовані галузі економіки. І тут важливо, щоб був баланс, де зберігається пріоритет і для громадян, щоб вони не втрачали в своїх зарплатах і пенсіях, і для виробників надзвичайно важливо. Тому що дуже важливо, щоб виробники працювали і могли піднімати зарплати своїм людям і платити нормальні заробітні плати. Ще одна тема, яку ми хотіли б з вами обговорити, там, зокрема, і про зарплати. Власне, перед тим, нагадаю нашим глядачам, що кожен із вас може долучитися до нашої розмови, поставити своє питання нашому гостю, пану Олегу Ляшку. Тож, 050-324-24-24, Telegram, Viber або WhatsApp. Ми чекаємо. Тож, до теми. Із 1 липня, тобто від учора, медичну реформу чекають зміни. Всі недофінансовані лікарні мають отримати кошти, які дозволять отримувати працівників і не допустити закриття медзакладів. У МОЗ запевнили, що такі заходи будуть діяти до кінця року. Окрім того, тепер має діяти новий тариф на медичні послуги із надання екстреної медичної допомоги, лікування інсульту та інфаркту. Також практично вдвічі підвищили тариф на медичну допомогу при гострому мозковому інсульті. До того ж, за рахунок державного бюджету із 1 липня мають підвищити зарплати 435 тисячам медиків. На це необхідно 11 мільярдів гривень. До речі, опорні лікарні отримують 210 комп'ютерних томографів, повідомив про це міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За словами міністра, саме так має виглядати медреформа. Давайте почуємо зараз деталі від пана Степанова. Зараз, в тому числі, на виконання такої програми президента щодо облаштування опорних лікарень. В цьому році у нас передбачено закупівля 210 комп'ютерних томографів, які саме будуть встановлені в районних лікарнях, в міських лікарнях, ті, які визначені як опорні лікарні. І це тільки в цьому році. Саме так повинна виглядати медична реформа, коли зміцнюється стан наших лікарень, коли встановлюється нове медичне обладнання, коли підвищується якість надання медичної допомоги. Ну і ще одну треба так додати думку, вона є важливою. Провести медичну реформу у рамках тих коштів, які виділяють з бюджету на медицину, неможливо. Таку думку в ефірі «Час Голованова» на Україні 24 висловив лікар вищої категорії Євген Комаровський. Давайте почуємо і його.
У нас планировалось изменение системы миграции денег внутри медицинской вот системы. Понимаете? То есть мы изменяли систему оплаты за получение медицинских услуг. Вот что мы меняли. А в целом систему здравоохранения никто, оказывается, не менял. То есть в рамках было понятно, что в рамках тех 3%, которые ВВП, которые выделяются на медицину, ничего сделать нельзя. И как бы вы ни меняли систему оплаты, за эти 3% от ВВП, еще и нашего ВВП, да, в медицине она не реформируется. Вот когда мы узнаем, например, что в этом году такие усилиями министерства, депутатов, президента, профильных комитетов на медицину пошло 8-9% ВВП, вот тогда можно будет обсуждать реформы. Тож, пане Олеже, щойно почули думку і міністра охорони здоров'я, пана Максима Степанова, власне, роз'яснив, що саме відбувається від 1 липня. Почули думку пана Комаровського. Що думаєте ви стосовно тих змін, які от спіткають Україну от вже буквально від завтра у сфері медицини? Я думаю, що і міністр охорони здоров'я, і ті, хто займається реформуванням медицини, це космонавти, які прилетіли з космоса, і вони абсолютно далекі від реалії. Вони розказують про якісь зміни, про підвищення зарплат. Де ті обіцяні підвищення зарплат лікарів? Це не підвищення зарплат, це доплати. Доплати. Сьогодні доплачують, завтра перестали доплачувати. Все. Вони обманюють і лікарів, вони обманюють українців. Ніхто лікарям зарплати не підвищив. Більше того, оце обіцяне підвищення з 1 липня, хіба воно вирішує глобальну проблему бідності медичних працівників? 70 тисяч людей, медичних медиків, виїхали з України, тому що вони отримують копійчані зарплати. Чи вирішує влада це питання? Ні. Вони в квітні міняють бюджет, обіцяють підвищення тим, хто бореться з коронавірусом, і люди получають ці підвищення тільки в травні-червні місяці. Квітень, травень, червень, 3 місяці, десь воно видно з Марса, із Венери, з Плутона. Ці гроші їхали, щоб доїхати до Борзни, до Бахмача, до Мєни, щоб лікарям там заплатили ці обіцяні підвищення 300%. Медики як купляли за свої гроші маски, захисні костюми, чи привозять їм небайдужі люди, так вони і продовжують це робити. Повивозили у січні-лютому тисячі тонн захисних засобів, нажилися мародери чортові на цьому, що залишили людей без засобів захисту, що тут ті нещасні пенсіонери бігали по 100 гривень за маску. Але платили. Зараз наче є вже. Да, наче є, все одно ж безплатно ніхто не дає. Чому безплатно не дати пенсіонерам хоча б, чи тим же медикам? Чому ті медики повинні за свої гроші це купувати? Більше 5 тисяч медичних працівників хворі на коронавірус. Через кого? Через владу. Тому що мародери, тому що брехуни, тому що не забезпечили засобами захисту. Пройшов карантин. Чим закінчився? Обібрали людей, залишили без ощаджень, без роботи, а сьогодні хворих по 1000 кожну добу. Тепер знову назад хочу загнати на карантин. Куди? Який карантин? Вила! Во! Людям жити немає за що. Як вони будуть на тому карантині жити? За комуналку не платять, їсти нема за що купити, ліки нема за що купити. Де соціальна допомога? Мільярди виділили в бюджет на, здавалось би, підтримку програм по коронавірусу. Де ті мільярди? Чому людина реально не получить продуктовий пакет раз на тиждень той, хто не має грошей купити продукти? Чому людині не погасять борги по комуналці, щоб їм не відключили світло, воду, газ? Чому людині не дадуть безплатно ліки по програмі «Доступні ліки» ті, хто їх потребує? Оце реальна допомога. Чи хоча б, як ми пропонуємо, ваучер дайте на 5 тисяч гривень, щоб пішли в магазин і купили, що хочуть, крім водки. Дітям молока, конфету, там, сира, кусок ковбаси і так далі, так далі. Нічого цього немає. Соціального захисту людей немає, підтримки бізнесу немає, бізнес той нещасний, не знає, як виживати. А вони звітують про перевиконання сплати податків. Ви 3 шкури дерете з тих нещасних людей, замість того, щоб знизити податки, і дати їм можливість зберегти робочі місця. І зрозуміло, що немає втрачений час на карантині, реально медична система не готова. Подивіться, вони ж правду не розказують. Заповнені лікарні хворими, медики працюють як прокляті. Ну, пане Олеже, нам кожного дня медики з різних регіонів України, ми їх долучаємо до ефіру, і ми питаємо, так, на початку, ну от особливо Чернівецька область, яка була епіцентром, так, там лікарка пані Кобевко, вона в прямому ефірі, ну фактично звинуватила
місцеву владу у тому, що ну немає, не вистачає. А у нас після цього якраз пан Осадчук, теж ми його долучали, голову Чернівецької ОДА до ефіру. Ну і спитали безпосередньо. І так ми зв'язувалися з пані Кобевко після цього представницею лікарні, так, де все змінилось. У них все є тепер. І от, ну, десь останній місяць ми, коли долучаємо до ефіру представників лікарень з різних регіонів, то у них вже є і засоби захисту, і оці надбавки нарешті всі вже отримали. Ну, нарешті, реально, бо довго отримували. Не надбавки людям треба давати, а зарплати підняти. Тому це що так, я погоджуюсь. Через місяць скажу, все, надбавки закінчилися, і люди повернуться, що їм, вернуть назад на 5 тисяч гривень пенсії? Що це за надбавки? За що надбавки? Зарплату підняти треба, щоб нормально получали зарплату. А скажіть мені, а людина, яка в онкологічному відділенні працює і робить операції по онкології, йому не треба підняти зарплату? Вони ж не получають надбавок. Сьогодні розказую, що надбавки платять тільки тим, хто бореться з коронавірусом. А той, хто на серці операцію робить, тому не треба дати нормальну зарплату. А той, хто в онкології, чи в діабетом там займається і так далі, чи венеролог, чи там уролог, їм не треба надбавки, вони не повинні нормальні зарплати получати. Тому не треба дурити людей і не треба дурити лікарів. Медична система, на жаль, через некомпетентну владу не готова до того, щоб надавати допомогу великій кількості людей. Сьогодні все більше хворіє, наповнюваність, і медицина не готова. Апаратів вентиляції легень немає, своїх цих тестів немає, захисних засобів немає. Єдине, що роблять, то є привозять що? Із Китаю шерпанку. Потреб привозять, платять за це мільйони доларів українських платників податків, замість того, щоб виготовляти це в Україні, робочі місця робити в Україні і давати роботу нашим людям. Ми що, дурніші китайців? Ми не можемо зробити апарати для вентиляції легень, ми не можемо маски зробити. Спочатку в січні, в лютому маски вивезли в Китай, звідси за 3 копійки вивезли, щоб не платити митні платежі. Там продали по 3 долара за маску, нажили мільйон. Тепер посилають літаки в Китай за нашими масками. Це ви кого за дураків тримаєте? Пане Олеже, але все ж таки почали ж тестувати більше людей. На толку з того. І українськими тестами нашого виробництва. Зокрема. По-перше, дефіцит тестів, не всіх тестують. По-друге, ну а толку з того, що тестують. Показують 40 тисяч хворих. Їх в реальності 400 тисяч, як мінімум, хворих. Ми просто не знаємо, тому що частина людей без симптомів перенесла цю хворобу, а багато не тестується. Подивіться, лабораторії, черги стоять. Тому що немає ні інфекціоністів, ні лаборантів, нікого нічого нема. Все розвалили. Все знищили і розвалили. Тому треба брати все в тверду руку і наводить порядок. Ну, у нас так дійсно майже 80 тисяч у черзі зараз на перевірку. Поки ну, 19, згідно з картою офіційною на сайті РНБО, так. Ну, і кожного дня ця цифра, якщо не збільшується і не зменшується, то просто залишається сталою. Ну, от, дійсно, питання у статистиці і що, і як рахувати. Але от стосовно зарплат, так, те, що ви казали, ну, треба підвищувати не тільки тим, хто займається COVID-19. В рамках оцього другого етапу медичної реформи якраз і повинні ж розширити уже перелік тих лікарів, кого охопить ця реформа. Ну, і там начебто теж повинна по розрахунку зарплатня зрости. У нас хвилина просто залишається ще до новин. Обіцянка цяцянка, дураку радість. Ми бачимо, що та так звана медична реформа Супрун, доктор смерть. Вона показала, що це знищення лікарень. Зараз всі намагаються щось на ходу виправити, але роблять таку саму дурню. Тому що реальна медична реформа можлива виключно тоді, коли буде збільшено фінансування медичної галузі. Коли ті лікарі копійки получають, то нічого не зміниться. Медична реформа – це підвищення зарплат для медиків. Медична реформа – це оснащення нашими найсучаснішим обладнанням. Медична реформа, щоб жінка могла родити ось недалеко, а не їх 200 кілометрів у роддом, тому що у діаметрі 200 кілометрів всі роддоми позакривали. І вона по розбитих колдойобинах їде до того нещасного роддому, щоб родити. І по дорозі родить, по наших дорогах. Тому реальна медична реформа – це підвищення зарплат, це оснащення і це не закриття лікарень. А сьогодні вони виставляють такі ціни, що ні одна людина, якщо в тебе немає грошей, ти не можеш отримати допомогу. Ти повинен останнє з хати винести і з усім своїм приходиш, і з
простиню, із одіялом, із їжею, з усім своїм у лікарню. Нема нічого в лікарнях. Не дай Бог потрапити в наші лікарні. Пане Олеже, почули вашу думку. Просто зараз у нас буде доволі така скандальна тема. До суду на Олега Ляшка подає народна депутатка Галина Третьякова. Лідер радикальної партії в ефірі каналу «Україна-24» розкритикував її заяви про те, що безробітні народжують, цитую, дітей низької якості. Та назвав депутатку несповна розуму за те, що вона зневажливо ставиться до 90% українців. Сама ж Галина Третьякова вимагатиме від Олега Ляшка мільйон гривень. Олег Ляшко, в свою чергу, закликав Галину Третьякову не лише подати у відставку із посади голови Комітету з питань соцполітики та захисту прав ветеранів, а й відмовитися від депутатського мандату. Ну і після заяви Галини Третьякової до рідної школи-інтернату Олег Ляшко поїхав. Заклад, нагадаємо, у місті Борзна на Чернігівщині. Лідер радикальної партії закінчив його 30 років тому. Провідав пан Ляшко своїх вчителів, зустрівся з однокласниками. Каже, серед його однокласників не було багатих, тільки діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. Але завдяки вчителям усі стали хорошими людьми. І от Олег Ляшко, як, я думаю, ви всі бачили, так, до новини зараз у студії «Україна-24». Можна розповісти нам все наживо із перших уст просто зараз. Да, Третьякова подала до мене, на мене до суду, вимагає мільйон гривень компенсації за те, що я її назвав дурепою. Ну, я можу це підтвердити, тому що людина не може при тверезому розумі робити такі абсолютно цинічні, принизливі заяви. Коли вона розказує, що діти, які народжуються в бідних сім'ях, це діти низької якості, що жінок треба стерилізувати, Стави нам розказує про приклад Сінгапуру, де стерилізували бідних жінок, і що, мовляв, і в Україні треба так робити, щоб боротися з бідністю. Так ви перед виборами попередили, коли ви обіцяли закінчення епохи бідності, то ви попередили всіх людей, що в вашому розумінні закінчення епохи бідності – це стерилізація українських жінок, щоб вони не народжували дітей. У нас сьогодні смертність удвічі перевищує народжуваність. І вони замість того, щоб зробити, щоб менше було бідних сімей в Україні, щоб менше було бідних дітей, вони всіх ображають. Сьогодні в Україні 90% бідних сімей, особливо після коронавірусу. Навіть ті, хто мав якісь заощадження, мав якусь роботу, якісь доходи, вони сьогодні це втратили. І голова Комітету з питань соціальної політики, людина, яка мала приймати закони, щоб в Україні було менше бідності, вона говорить ідіотські речі, що це неповноцінні діти. А ви з нею це виходить, я неповноцінна дитина, тому що я родився у простої дівчини і виховався в дідомі в інтернаті. Неповноцінна дитина Тарас Шевченко, тому що він родився в бідній сім'ї. Да, Ісус Христос у стародавній Галілеї, напевно, б не родився, якби тоді фарисейкою працювала там ця Третьякова. Тому що у Йосипа і в Марії Ісус Христос – це Син Божий. Але в його батьків, Йосипа і Марії, не було навіть житла. Він у хліву родився разом із цими овечками і у бідній сім'ї. І ця людина, яку ми віримо і підтримуємо. Тому брати, принижувати бідних дітей, батьків. Уявіть собі емоції батьків. Багатодітні сім'ї з останніх сил тягнуться. Чи хворі діти, діти з особливими потребами. Вони тягнуть цей хрест, вони служать цим дітям, вони їх не кидають, нікуди не віддають. І тут виходить ця дурепа, яка мала б їх захищати, каже, ви неповноцінні, ваші діти неповноцінні, ви ніхто і ніякого шансу на життя не маєте. А ви спілкувалися з пані Третьяковою після того ефіру, коли ви вперше назвали її? Ні, я з нею не спілкувався, жодного бажання в мене з нею спілкуватися немає. Я вважаю, що це недостойні люди взагалі керувати країною. Ви приходили до влади, розказуючи, що ви будете долати бідні, що ви людям даватимете роботу, даватимете можливість заробляти. Беріть, виконуйте цю політику, щоб в Україні менше було бідних, щоб діти не плакали, щоб діти не голодали, щоб батьки не плакали, щоб серце в них не розривалось, коли вони дивляться на голодних дітей. А вони що роблять? Вони забирають у дітей майбутнє, принижують їх, і тому вона каже, на мене в суд подасть. Да кожен з нас має право на неї в суд подати за ці заяви. І я думаю, що ми зробимо так, зустрічний позов до Третьякової. Вона з мене вимагає мільйони гривень, я з неї нічого вимагати не буду. Я вимагаю від неї одного – скласти мандат і піти з посади. У будь-якій нормальній країні такий чиновник з такими дурними, принизливими, антилюдськими, аморальними заявами уже пішов би давно в відставку. А їхня партія,
яка називає себе партією «Слуга народу», вони захищають ці фактично гітлерівську політику і гітлерівські постулати. Коли Гітлер казав, слов'яні не до раса, і треба нас спалювати, десь там у чернігівських селах живьом спалювали, тому що це українські селяни. Тому цю партію треба перейменувати «Партія «Слуга урода», ідіть на вибори із програмою стерилізації українських жінок. Давайте, власне, обговоримо, що ось ця вся ситуація відбулася на фоні того, що трохи більше 23% українців нині живуть і справді за межею бідності. Тобто майже 9 мільйонів громадян у 2019 році отримували доходи нижче фактичного прожиткового мінімуму, а це 3660 гривень і 90 копійок. Про це свідчать дані Державної служби статистики. Втім, варто зазначити, що рівень бідності останніми роками все ж таки суттєво зменшився. До прикладу, у 2018 році доходи нижче прожиткового мінімуму отримували 10 мільйонів 600 тисяч українців. Ну, ця ініціатива з прив'язкою мінімуму прожиткового до середньої зарплати, там 40%, 50%, ну це, в принципі, в порівнянні з тим, що є у нас зараз, це нормальна ідея. Ні, це не нормальна ідея. А чому ідея? Це нормально? Вона ж більше стане. Ні, тому що прожитковий мінімум занижений. Реально він занижений мінімум удвічі. Попробуйте прожити на 3 тисячі гривень у місяць. Так неможливо. Правильно. Тому що навіть за розрахунками Міністерства соціальної політики прожитковий мінімум в районі 6 тисяч гривень. Він навіть вищий, ніж мінімальна зарплата. Мінімальна зарплата 4700 з гаком, а прожитковий мінімум біля 6 тисяч гривень. Тобто 3 мільйони людей, які в Україні отримують мінімальну зарплату, вона менша, ніж прожитковий мінімум. Чому занижується він? Тому що економлять на самих нужденних, на прокурорах, на суддях, на депутатах не економлять. На голові Нафтогазу Коболєву, який 43 мільйони доларів собі премії виписав, теж не зекономили. Обібрали кожного українця через високі платіжки, щоб вони получали мільйонні премії. А то знаєте, ще тому в чому я вважаю, що коли вони нам сьогодні розказують, що треба підняти з 1 вересня, вони обіцяють підняти мінімальну зарплату на 277 гривень. Ну це курам насміх. Чи пенсію підняли он на 8 гривень? Підняли пенсію. 74. Да. Це велике підвищення? Ні. Це велике підвищення. Що ні, на неї купити 8. Можна? Кому 8, кому 12 гривень, кому з гривню 20. А ми, до речі, підраховували, пенсію. Що можна купити на 74 гривні. Там, здається, пів кіло яловичини. Трохи більше 4 пакетів молока можна купити, так, на ці 70. Насправді, це надзвичайно принизливі підвищення, які не вирішують проблему бідності. Саме тому, коли моя команда була в парламенті, ми добилися вдвічі збільшення мінімальної зарплати. Вона була 1600, ми підняли до 3200. І я наполягаю на тому, що сьогодні мінімальна зарплата повинна бути з 1 вересня 8 тисяч гривень і з 1 січня наступного року 12 тисяч гривень. І звільнити мінімальну зарплату від сплати податків. Сьогодні медсестра у Мені платить такий же податок із своєї копійчаної зарплати, як голова Нафтогазу Коболєв. Тому що вони встановили обмеження на виплату податків по зарплаті. Понад 50 тисяч гривень уже податки на зарплату не платять. Хоч мільйон, хоч два, хоч 30 мільйонів получай. А потім пенсії получай. 90% від зарплати. Тільки проблема в тому, що вони не платили до пенсійного фонду, як судді. Суддя получає 500 000 гривень зарплати у місяць. Податок платить тільки з 50 тисяч гривень. Все, що вище, податок до пенсійного фонду не платить. Потім виходить на пенсію, получає 90% пенсії від зарплати. Питання, за чий рахунок? За рахунок медсестри, за рахунок вчителя, за рахунок лікаря, за рахунок металурга, шахтера, селянина, фермера. От за чий рахунок вони получають космічні премії і зарплати. Цю несправедливість треба усунути, звільнивши мінімальні зарплати від податку. Я це зроблю у новому парламенті. Пане розширимо Олеже, про зарплати. Вашу так. думку так стосовно мінімальної зарплати почули на рівні 8 тисяч, так ви сказали, має бути? З 1 вересня. З 1 січня 12 тисяч гривень. Давайте і це реально. Подивимось. Я готовий це зробити. Давайте Дякуємо. Зараз подивимось, як все ж таки буде робити уряд. Уряд представив уже попередній графік збільшення мінімальної зарплати в Україні. Як і коли вона збільшиться, детальніше далі дивимося, а потім обговоримо. Перше зростання заплановане на 1 вересня нинішнього року. Мінімальна зарплата становитиме 5 тисяч гривень. Це на 277 більше, ніж зараз. 1 січня 2021-го вона має зрости ще на 1000 гривень, сягнути 6 тисяч гривень. Наступне підвищення заплановане на 1 липня наступного року. Мінімальна зарплата має збільшитись ще на 500 гривень і становитиме 6500 гривень.
Ну і знову ж таки, скільки мінімально потрібно грошей українцям, аби жити, ну, більш-менш комфортно? От таке питання поставили наші журналісти на вулицях Києва. Про які суми йдеться? Давайте зараз почуємо. Ну, щоб нормально жити, питатися, одягатися, дихати, ну, хоча б 1015. Взагалі, це залежить, мені так здається, від сімейного положення. Якщо діти, сім'я, ти сам. Ну, у мене, наприклад, двоє дітей, ну, хоча б 1010 на одного чоловіка мінімум. Тому що, ну, і садики теж різні ціни на садики. Ну, і одягти дитину, прокормити, заплатити за комунальне. Хоча б 1012-15, мабуть, мінімально. Щоб себе нормально почувати і нічому собі старатись не відмовляти. 8 тисяч гривень. Якщо у тебе є дитина, то це мінімум вже буде 15. Це прожитковий мінімум? Прожитковий мінімум. Залежить все від потреб, від можливостей. Ну, якщо ти маєш сім'ю, то це, ну, мабуть, 1020, не менше. Ось середньоєвропейський, хоча б 2000 євро. Ну, якщо було б 2000 євро, то я думаю, що люди жили б досить таки непогано. Ну і, власне, давайте обговоримо так ці суми, які ми щойно почули. Але тут варто зауважити, це Київ. Це ж Київ. Тут трохи більш, ну, різні розуміння того, якими повинні бути гроші. Я думаю, що ці суми, про які люди говорять, абсолютно реальні. Тобто мінімум 15-20 тисяч гривень на місяць так і повинно бути. Ми ж з вами про це в перерві говорили, ви саме теж так про це говорили. Тобто це елементарні потреби для того, щоб задовольняти людям. А сьогодні, коли вони получають 4, 5, 6 тисяч гривень, ну це неможливо на ці гроші абсолютно прожиті. Це очевидні речі. І треба не виконувати вказівки Міжнародного валютного фонду, тримати мінімальну зарплату, не піднімати, не піднімати пенсії, землю продавати. Тому що це спеціально робиться для того, щоб витиснути з України робочий клас. Щоб поїхали пахати десь у Польщу і деінде, а в Україні, щоб взагалі деіндустріалізація, знищення промислового потенціалу і взагалі виробництва. А для того, щоб стримати людей, щоб вернути їх із-за кордонів, треба підвищення зарплати і мінімальної зарплати. За мінімальною зарплатою піде зростання середньої зарплати по країні, підуть додаткові доходи до бюджету пенсійного фонду, ЄСВ, ПДФО до місцевих бюджетів. Місцеві бюджети отримають додаткові ресурси. Пенсійний фонд отримає кошти. Сьогодні дефіцит пенсійного фонду 175 мільярдів гривень. Цей дефіцит покривається з державного бюджету, дірки закривають. А якби підняти мінімальні зарплати, додаткові доходи до пенсійного фонду і ці 175 мільярдів гривень, які сьогодні йдуть на покриття дефіциту бюджету, пішли б на ремонт доріг, на будівництво шкіл, лікарень, дитячих садків, на вирішення інших соціальних проблем. Тобто все взаємопов'язано, і ключ до успіху – це відновлення економіки. Це ставка на національного виробника, це пріоритет власного виробництва, це створення, головне – це створення нових робочих місць, і не з копійчаною, а з нормальною зарплатою. Досить бути дойною коровою для всього світу. Треба торгувати не людьми, не сировиною, не землею, а готовою продукцією, і залишати додану вартість тут, в Україні, і стимулювати не сировинну структуру економіки, а переробку, відновлення виробництва, повернення в село корови, щоб корова в селі була. Тоді і в місті буде все нормально. Не буде в селі життя, не буде корови, і в місті хоч шаром покати, нічого не буде. Але окрім корови, повинен ще бути завод з, знову ж таки, виробництва пакетів для молока, завод з фасування молока у пакети. Не буде корови, не буде ніякого виробництва. Україна починається з корови. Українське село починається з корови. Як тільки в селі з'являється корова, біля неї все з'являється. Але корова – це сировина. Ні, корова – сировина. Ну, молока, молоко, ну, – це сировина. Зразу видно, що видити на асфальту. Корова – це не сировина, корова – це годувальниця. У голодовку корова рятувала сім'ї. Яка це сировина? З корови м'ясо, так, м'ясо – це сировина. М'ясо – це не котлети, чергу. Там і так далі. І молоко, знову ж таки, теж пакетоване, це вже кінцевий продукт, кінцевий. А молоко, яке з корови просто там здають у ферму якусь, це проміжковий якраз. Ні-ні, дивіться, хай головне, щоб здавали молоко. Ну, хоч так, пакет, це так. Хоч в пакеті, так, хоч у відрі, хоч у бідоні, аби здавали. А сьогодні не здають. У селах нема корови, пасовища розорали чи будинки построїли. І пакети стоять «Made in China», «Made in Poland», «Made in Egypt» і так далі, так далі. Замість того, щоб стояло виготовлено в Україні, в українському селі, найкраще українське молоко, найкраща українська городина, найкраща українська продукція.
стосовно інших стимулів зарплат, це просто далека перспектива. Ну, воно ж там далека завтра вже не з'явиться. Далека перспектива чого? Виробництва? Ну, виробництво. Це зовсім недалека перспектива. Ну, завтра ж не побудуєш завод. Це реально побудувати впродовж 3-5 місяців. Податкові стимули, доступні кредити, оці дармоїди, прокурори, судді, всі інші, щоб податківці, щоб відстали від виробників. За 3-5 місяців можна змінити країну. Сьогодні, подивіться, в Китаї за 3 дні лікарню побудували на 1000 хворих на коронавірус. А ви мені хочете сказати, що в Україні за 3 місяці завод неможливо побудувати? Ну, Україна все не можливо. Китай. Все, да, Україна не Китай. Україна – це Україна. Найкраща країна, де ми можемо за 3 місяці заводи побудувати і все зробити при правильній політиці. Але, знову ж таки, це ідеальний варіант. Ну це реально, це академічний ідеальний варіант, коли всі погоджуються, всі працюють злагоджено, ну і за 3-5 місяців. Я готовий. Для вас це ідеальний академічний варіант, а для мене це реальний абсолютно, який я готовий втілювати в життя. Добре. Ну, але вже бачимо, що коли наступила ось ця ситуація із коронавірусом, так всі почали закриватись на карантин, і, власне, народні обранці, що, в принципі, є похвально, скоротили собі от такі, власне, собі і іншим високопосадовцям зарплати, і не могли вони отримувати більше 47 тисяч гривень. Зараз же все ж таки планують повернути ось цю норму, власне, як ви думаєте, чи на часі, повернути свою стабільну зарплату, чи на часі вже ось це повернення до такого. От я хотів би, щоб стабільна зарплата була в українських робітників, в українських селян, в українських бюджетників, а не стабільна тільки в народних депутатів, міністрів, прокурорів і суддів. Сьогодні піднімати розмову про підвищення зарплат – це взагалі аморально. Їм мало 47 тисяч гривень. Так віддай свою роботу тому, кому вистачить 47 тисяч гривень, іди в бізнес, як ти такий розумний і великий, заробляй там більше. А якщо ти працюєш на державу, значить ти повинен жити так, як живуть усі люди. Тому ніякого морального права ці дармоїди депутати не мають права піднімати про підвищення зарплат. Подивіться рівень довіри до Верховної Ради. Нижче плінтуса. Більше 80% не довіряє нинішньому парламенту. Що вони б мали по совісті зробити? Перевибори. Дострокові парламентські вибори. Цей парламент абсолютно некомпетентний, непрофесійний. Там взагалі втрачено суть парламентаризму. Кнопкодави, які механічно натискають на кнопки, коли їм спускають із урядових чи із президентських кабінетів. Тому вони повинні йти на перевибори, вони несуть повну відповідальність за формування уряду мародерів Гончарука, який обвалив економіку, сотні тисяч людей остались без роботи, знищена промисловість, мародери повивозили за кордон всі засоби захисту, а парламент каже, що він за них не відповідає, вони ні при чому. А звідки цей Льоха самокат узявся? Він що, з неба приїхав? Ви ж його обрали. Ви ж обрали цей уряд мародерів. Якщо вони розвалили економіку, значить і парламент повинен іти на перевибори. А вони не хочуть іти на перевибори, вони собі ж зарплати хочуть піднімати. Вони аморальні уроди, які не мають права взагалі називатися народними депутатами. Але ж будьмо відвертими, це не повернути назад ті зарплати. Куди їм повертати? За що їм повертати? Покажіть мені, що вони добре зробили для країни. Вони протягнули закон про розпродаж української землі. Їх тільки за це розстріляти треба, а не зарплати їм ще піднімати. Зараз вони протягують закон про гральний бізнес. Ви подивіться, що вони пишуть, що закон про гральний бізнес дасть можливість отримати додатково до бюджету 4 мільярди гривень. А яку б зарплату хотіли ви отримувати як депутат? На одний? Мені вистачає то, що я маю. Порахуйте, будь ласка, якщо вони 4 мільярди гривень від грального бізнесу хочуть отримати податків до бюджету, скільки мільярдів українці повинні винести у ті однорукі бандити, щоб заплатили 4 мільярди гривень до бюджету. Тобто вони планують грабувати українців. На кожному кроці відкрити гральні заклади, щоб люди туди несли своє останнє і щоб збагачувалася мафія. Замість того, щоб створювати робочі місця, щоб піднімати людям зарплати, вони легалізують гральний бізнес, вони розпродують землю, вони ще хочуть легалізувати проституцію і вони вважають, що ці кроки піднімуть економіку України. Але для цього потрібен у якості контролю тоді такий фрагмент, як опозиція у Верховній Раді, так? От наскільки сьогодні та опозиція, яку ми бачимо, на вашу думку, виконує, так, от дійсно гідно ту роль опозиції, контролю, виваженості, система, так, противаг, наскільки вона ефективно зараз працює. У нас десь хвилини півтори є. Закон про розпродаж землі. 120 депутатів казали, що проти продажу землі. Чому не заблокували трибуну? Чому не спалили раду?
Чому не дали прийняти цей закон? Я в минулому парламенті, в мене 20 депутатів було. Я Порошенку не дав провести закон про військовий стан на всій території України з метою перенесення виборів президентських, фактично позбавити українців права обирати президента. Я не дав їм цього зробити. Я не дав їм прийняти закон про розпродаж землі. Якби я і моя команда були в парламенті, ми б не дали їм прийняти цей закон. Тому треба діяти ефективніше. Треба не боятися йти вперед. Стержня треба внутрішнього мати. А не сидять і нічого не роблять, а називають себе опозицією. Опозиція, так боріться за права людей. І тому я скасую закон про розпродаж землі, як тільки матиму в парламенті представництво нашої команди, і поверну українську землю у власність українських громадян і української держави. Нація без землі приречена на поразку. Українська держава, якщо втратить землю, не буде держави. Дякуємо вам, пане Олеже. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, був у студії «Україна-24».